Артем, я так розумію, і в принципі я це бачив, не все було в порядку зі складом, що довелось самому йти в поле. Ну так, я вже казав, що у нас хлопці трохи зайняті і в інших командах грають, десь трохи накладки бувають і ще травмовані є, тому довелося самому десь трошки згадати минуле. Як вона гра зсередини? Ну чудово, адреналін, але це вже не тренер, це вже гравець, тому керувати складніше і десь, можливо, не вистачало того погляду зі сторони. А так, ну вважаю, що могли і виграти, але, мабуть, що закономірно, що 1-1 зіграли. Чого бракувало вашій команді? Адже, в принципі, моменти створювали, не можу сказати, що відсотково гольові, але, знаєте, от перед момент і чогось от бракувало в кінці чого саме. Та я б сказав би свіжості. І гол, який пропустили, і не вистачило свіжості. Адже підказували хлопця, все одно помилку зробив. І десь ті моменти, коли могли добувати м'яч після ударів ворота, десь цієї легкості і свіжості не вистачило нам трошки. Фігура Зайця важлива в команді? Звичайно, важлива. Це бойова одиниця нашого колективу, але, на жаль, він якусь травму отримав. Рахунок закономірний, ви більше розчаровані чи, власне так, філософськи нейтрально до його результату? Ну, розчарований, звичайно, хотілося перемогти, адже тут є плей-офф і треба потрапляти в четвірку. І якщо ми хочемо якось туди швидше потрапити, треба вигравати такі ігри. Це, ну, потрібно вигравати. Ну, у вас були прогалини у складі, у суперника теж, ви знаєте, підсилення не доїхало. Так, знаю, що ще два у них знаних майстрів не доїхало, і вважаю, що це нам також зіграло на руку, але ну і в нас теж кілька хлопців не було. Тому якщо були в бойових складах, було б ще цікавіше зіграти. Дякую.